Саме притягнути до відповідальності країну-терористку та тих громадян України, які стали спільниками ворога. Про це поговоримо із Денисом Масловим, головою Комітету з питань правової політики. Пане Денисе, вітаю вас, добрий вечір. Вітаю, студія, вітаю глядачів. Слава Україні, слава нашим Збройним силам. Героям слава. Ну, після так званих референдумів, які проводилися в окупованих рашистами містах і селах України, СБУ повідомило, що знає всіх колаборантів, які допомагали загарбникам, і всі відповідатимуть перед законом. Проте все не обмежується фейковими референдумами. Є ж ще й організація, навчання, люди, які вливають брехню в уха дітям, посадовці з осіб, які розповідають про вільні квартири, ОСББ, вибачте. Як виявити всіх цих людей? Ну, по-перше, ми це вже робимо. Робили до цього. Протягом всі війни, ще з 2014 року, і тим більше зараз, під час повномасштабної збройної агресії, для цього працюють наші спецслужби, і в тому числі на тимчасово окупованих територіях. Ми маємо повідомлення від наших громадян і відпрацьовуємо ці повідомлення і фіксуємо тих осіб, які співпрацюють із країною ворогом. Ну, а після того, як ми заходимо і звільняємо наші території, одразу за Збройними силами України наступними заходять наші правоохоронні органи. Ви це можете бачити з багатьох повідомлень. Заходять наші правоохоронні органи, які одразу починають відпрацьовувати тих зрадників, тих колаборантів, які є на тих територіях. Шляхом і опитування громадян, шляхом перевірки тієї оперативної інформації, яку ми мали і маємо і до цього часу. І звичайно, що колаборанти одразу ж затримуються, порушуються кримінальні справи. Вже сотням колаборантів повідомлено підозри, обираються запобіжні заходи. І звичайно, що всі вони понесуть відповідальність. Навіть ті, яким вдалося поки що втекти, все одно ми їх неодмінно знайдемо і притягнемо до відповідальності за нашими українськими законами, в нашому українському суді. Саме для того ми і вносили положення в наш кримінальний кодекс, доповнювали його статті, в тому числі статтею про колабораціонізм, статтею про співробітництво із країною-окупантком. І відповідні строки і покарання передбачені досить суворі. Там від 10 до 15 років позбавлення волі за такі випадки. І ми будемо досить жорсткими в питаннях притягнення до відповідальності тим, хто допомагає країні-агресору, країні-окупанту в її діяльності на тимчасово окупованих територіях. Знаєте, ви від відповідальності не ви її не уникнете. І повірте, для багатьох колаборантів, для багатьох тих, хто допомагає Збройним силам Російської Федерації, їх маріонеткам, їх проксі, наше правосуддя – це далеко не найгірший випадок, тому що багато із них просто не доживуть до правосуддя, їх фізично знищують і наші сили спротиву на тимчасово окупованих територіях, а зрештою, як зайвих свідків, їх знищують і, власне, і окупаційна влада. Тому питання нашого правосуддя – це далеко не найгірший варіант, але вироки будуть суворими. Ну так, краще в українській тюрмі, ніж в російській землі. А наскільки досконалий закон щодо колаборантів? Чи розділяє він, так би мовити, ну, злісних колаборантів, які чекали, допомагали, закликали окупантів заради вигоди високих посад? Ну і, скажімо, тих, хто пішов на співпрацю з ворогом, бо там, ну, наприклад, нічим було годувати дітей. Дивіться, кожен випадок вчинення тих чи інших дій, які підпадають під ознаки злочину, під ознаки колабораційної діяльності, він розглядається нашими правоохоронними органами і розглядається в суді окремо. І звичайно, що покарання обирається, виходячи із тих обставин, в яких здійснювались такі дії. Чи особа свідомо, добровільно пішла на співпрацю з країною-окупантом і її окупаційними адміністраціями, чи особа займала
особливо важливе становище на тих територіях, там, будучи очільниками місцевих поліцаїв, чи приймала вона свідомо і добровільно участь в проведенні так званих фейкових референдумах, чи особа з тих чи інших обставин співпрацювала в іншій формі з ворогом. Все це має оцінюватись під час досудового розслідування, а зрештою надаватись оцінка в суді. І різниця буде лише в ступені покарання осіб тих, які обрали шлях співробітництва із окупантом. І ви спитали, чи достатньо? Я говорю, нашого законодавства цілком достатньо положень кримінального кодексу для того, щоб притягати до відповідальності і давати вироки тим людям, які пішли на співпрацю з ворогом. Зрозуміло, що, напевно, за грати потраплять не всі колаборанти. Закон передбачає також заборону, наприклад, працювати на певних посадах, виправні роботи, штрафи, конфіскацію майна, не лише потім позбавлення волі. Ну, а давайте зазирнемо в майбутнє. Чи не станеться так, що нинішні помічники вбивці з Росії після відбування покарання зможуть, скажімо там, не знаю, брати участь у виборах або навіть стати якимись чиновниками, просувати свої погляди, наприклад? Дивіться, в більшості санкцій статей, які стосуються колабораційної діяльності, передбачена заборона обіймати певні посади чи займатися діяльністю, в тому числі політичною, на 10-15 років для таких осіб. Як ви сказали, це не потім. Це здебільшого додаткові види покарання разом із позбавленням волі. Також присуджується і заборона займати певні посади чи займатися діяльністю. Ті люди, які пішли на співпрацю з ворогом, багато-багато років, десятиріччями не зможуть обіймати будь-які посади. Сьогодні ми говорили вже з одним гостем, я не пам'ятаю точно з ким, але прозвучав така теза, що, мовляв, окупанти можуть на тимчасово окупованих територіях просувати свою паспортизацію, підганяючи людей брехнею, скажу, напевно, те, що, мовляв, ви і так уже всі колаборанти, то беріть російські паспорти, бо в Україні на вас чекає тільки покарання. Чи це так? Чи всі люди будуть розглядатися, чи там, не знаю, там, відсіюватися як колаборанти? Ні, це тільки в тоталітарній країні всіх гребуть під одну гребінку, знаєте. Україна не така країна, ми демократична і правова країна, саме за це ми і боремось. Тому кожен конкретний випадок буде розглядатися окремо. І я хочу звернутися до всіх людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, якщо ви опинились в життєвих обставинах і не приймали свідому участь і не допомагали своїми активними діями країні-окупанту, ви не порушували українські закони, то жодних негативних наслідків юридичних до вас не буде. Ми не будемо всіх, я повторюю, грести під одну гребінку, знаєте. Кожен конкретний випадок розглядається і досліджується окремо. Так, це займає багато часу, але ми вибрали шлях руху по стезі демократії, по стезі правової держави. Ми зробили свій цивілізаційний вибір, і ми йому будемо слідувати. Покарання знайде тих, хто дійсно винен у вчиненні злочинів. Те, що там працює російська пропаганда, ми це дуже чудово знаємо. Ми знаємо, як людей залякують на тих територіях. Ми це дуже чітко усвідомлюємо. Тому після звільнення наших територій, наші правоохоронні органи зосереджують свої зусилля саме на тих свідомих колаборантах, таких добровільних помічниках окупаційних адміністрацій, і саме їх будуть притягати, суворо притягати до відповідальності. Людей, які вимушені опинились в таких складних життєвих обставинах, жодної відповідальності кримінальної бути не може. Пане Денисе, я вам дуже дякую, по-перше, за цю розмову і ваш час, і, по-друге, як завжди, за вашу роботу. Це Денис Маслов, голова Комітету з питань правової політики. Дякую вам.